далеко побачені. Чого ж це, походу, наш Турянський? Чекай, чекай, який в нього номер? 5892? Походу, він є тут. Ну, він, може, не у аварії, але він тут є. Ну, бачу, Саша є. Чекай. Там бус покорик стоїть. Ну, там бус покорик стоїть. Дивися, чи є Саша наш? Може, і не Саша. Саша, яка машина? Червона? Ну, та цей. По Гріндею, ні? Турянський є. Турянського вепсила. Але він, може, в аварії не був просто. Ух ти, там он дефес бахнулась, йо. Добре, давай, бачка. Харни ти, бабай, там у смятку. Да там тюті он де пішли піздець на я, я б того йому. Я думаю, що вони краще пішком дальше. Але за тебе краще. Я доверху прямо буду подивитися. Та що ви, смішніть, що? Ні, не треба, ніщо. Вам ще слово є? До нашого. Я теж шофер, я не знаю, що куштує що. Відкрию. Йопта. О, йоп, твою мать. Пиздец нахрен. Надо не призвонить у шутку, блядь. Твою мать. Так мене питають, чи є кізе, я кажу, не знаю, не бачу. Ебанись. Все цілі? Пиздец. Це що, ти взяла разом кашу? Ну нахер. Що яка була? Це пиздец. Та що, то жила, да що він? Трошки бубен. Забрали б відки, що хтось. То там включали аварійку, що показувало, що це що. Тут пішла бутинка проїхала. Це себе. Це то не дуже видно, але включали аварійку. Думали, що стоять поліція. Йопта ти. А цей шофер що, цілий? Цілий дівчин. Дівчин? Побачив. Дивись, що руль загнуло собою. Подали. Капець. Бо хтось там відти згори би показував, що тут така. То там така слизька дорога, що переросте. Ну. А то ніхто не знає, що тут цей. Що тут аварія.